make a decision about what this device is doing to us. Ми десь повинні самі приймати рішення про те, що робить для нас оцей пристрій. How do I behave as a Christian with this in my hand? Як я як християнин повинен поводитися, маючи це в своїй руці? What do I use this technology for? Для чого я повинен використовувати ці технології? For good or for bad? Для добра чи для зла? Or would it be better to throw it all away? Чи можливо краще взагалі відкласти це, викинути це? To get rid of all my technology. Позбутися всіх технологій. And go offline. І просто не бути онлайн. To set up a house in the country. Тобто в тій сільській місцевості побудувати будиночок. With no electricity and no Wi-Fi. Щоб там не було ні світла, ні Wi-Fi. But what technology must I get rid of? Але яких технологій мені позбутися? How about my coffee machine?